Вітаю вас. Ефір АТВ продовжить програму «Сундипу онлайн», яка після понад двомісячної перерви внаслідок карантину ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. За словами ректора СМДПУ професора Юрія Ляного, університет успішно і ефективно витримав майже тримісячний карантин, зберігши без втрат свій студентський і викладацький контингент. На сьогодні можемо констатувати, що, слава Богу, всі наші співробітники, всі наші викладачі, всі наші студенти здорові, успішно пережили цю епідемію. Сподіваємося, що після 22 червня, після зняття карантину, ми будемо ще активніше працювати, тому що на цей час в нашому університеті заплановане проведення зовнішнього незалежного оцінювання для випускників загальноосвітніх шкіл. Університет повністю готовий для проведення цих заходів. Університет, як і наша країна, і більшість країн світу останні три місяці працюють в дистанційному режимі. За цей час ми провели всі заплановані заходи, що стосуються навчальної роботи студентів, денної і заочної форми навчання, проведення наших наукових конференцій, участі наших викладачів в інших наукових заходах, в інших закладах вищої освіти України та за кордоном. За цей час всі наші засідання кафедр, вчених рад факультетів, інститутів, ректорату, вченої ради університету були проведені в дистанційному режимі відповідно до планів роботи на цей навчальний рік. Крім того, ми також успішно пройшли акредитацію дистанційно двох освітніх програм по факультету іноземної і слов'янської філології. Ми успішно закінчимо навчальний рік. Що стосується організації підсумкової атестації, як ми розуміємо, це державні іспити. Хочу зазначити, що всі студенти бакалаврських програм заочної форми навчання успішно пройшли державну атестацію. І на сьогодні ми маємо більше 300 випускників освітнього рівня бакалавр. І студенти в кінці червня отримують дипломи про здобуття відповідної освіти. Хочу сказати, що на сьогодні в умовах послаблення карантину наші студенти денної форми навчання виходять також на підсумкову атестацію після успішного завершення навчання. І відповідно до рекомендацій Кабінету міністрів України, Міністерства освіти України, нашої регіональної комісії з дотриманням епідеміологічної вимог ми організовуємо таку змішану форму атестації наших студентів як в дистанційному режимі, так і в умовах нашого університету. Всім нашим викладачам хочу подякувати за організацію дистанційного навчання для наших студентів. Я знаю, що кожному із вас було з одного боку складно, з іншого боку цікаво, і ми на високому рівні змогли успішно закінчити навчальний рік і забезпечити навчальний процес відповідно до тих вимог з застосуванням дистанційної освіти. Хочу звернутися до наших випускників загальноосвітніх навчальних закладів і сказати, що університет активно проводить вступну кампанію на всі наші спеціальності, і ми запрошуємо вас до навчання в нашому університеті, і на сьогодні весь наш колектив готовий працювати і на майбутнє, і розпочати успішно вже 2020-2021 навчальний рік в університеті. Сподіваємося, як і раніше, в аудиторіях нашого університету. Планове травневе засідання вченої ради СМДПУ імені Макаренка відбулося у понеділок у режимі онлайн-конференції. Підсумки роботи науковців університету за 2019-20 навчальний рік підбив проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шийко, відзначивши досягнення викладачів, студентів і запропонувавши кандидатури для відзначення і нагородження, які затвердила вчена рада. Про стан забезпечення якості підготовки фахівців та розвитку наукових досліджень за результатами попереднього та поточного років, про формування якісного складу науково-педагогічних кадрів Навчально-наукового інституту педагогіки та психології доповідала директор цього структурного підрозділу професор Світлана Кондратюк.
заслухали члени вченої ради інформацію відповідального секретаря приймальної комісії Ірини Іонової щодо змін до правил прийому до університету у 2020 році, схваливши запропоновані зміни. Затвердивши кілька положень, а також надавши рекомендації до друку навчальних посібників з грифом СУМДПУ імені Макаренка, члени вченої ради завершили своє травневе засідання. Наступне відбудеться останнього понеділка червня. За словами начальника Центру професійної кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Яни Леоненко, карантин дещо змінив форму роботи приймальної комісії СУМДПУ, але не загальмував темпів вступної кампанії в університеті. Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка на сьогодні вже готовий до вступної кампанії 2020 року. Хочу нагадати нашим абітурієнтам, що ми здійснюємо підготовку за рівнем бакалавр, спеціаліст та магістр. За ступенем бакалавра ми маємо 44 спеціальності в нашому університеті, за рівнем магістра – 34 спеціальності. А також ми здійснюємо підготовку за рівнем аспіранта. Хочу сказати, що на сьогодні хід та перебіг вступної кампанії дещо змінився. І відповідно до визначених документів Міністерства освіти та науки України, а саме умови прийому, в яких відбулися зміни, наш університет здійснив зміни до правил прийому на навчання в нашому університеті. Правила прийому знаходяться на офіційному сайті нашого університету та містять всі нюанси перебігу вступної кампанії 2020 року. Хочу нагадати абітурієнтам, що в 2020 році вступна кампанія саме для абітурієнта розпочнеться реєстрацією електронних кабінетів. Це 1 серпня. Надалі вступна кампанія – це безпосередня подача заяв до приймальних комісій університету. Початок цієї вступної кампанії в цьому році буде 13 серпня для рівня бакалавр та 5 серпня для рівня магістр. Хочу звернути увагу абітурієнтів, які вступають на навчання за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. У додатках до правил прийому нашого університету міститься два різні переліки сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання на ту чи іншу спеціальність – на бюджетну і не на бюджетну конкурсні пропозиції. Тому, будь ласка, зверніть увагу і, будь ласка, заходьте на сайт нашого університету для ознайомлення з правилами прийому нашого університету. Також хочу зауважити тих абітурієнтів, які будуть вступати на навчання за спеціальностями, які передбачають складання творчих конкурсів. А в нашому університеті це саме 024 хореографія, 023 образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, 025 музичне мистецтво та 017 фізична культура і спорт. За цими спеціальностями передбачено складання творчого конкурсу. Але заяви для складання творчого конкурсу подаються зарані, а саме з 23 липня до 3 серпня. Що хочеться сказати для абітурієнтів, які вступають на навчання на основі освітньо-кваліфікаційного рівня диплому молодшого спеціаліста? Для вступної кампанії цього року обов'язковим є наявність сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Далі такі абітурієнти складають фахове вступне випробування в університеті за спеціальністю, яку вони обрали. Що стосується вступу на навчання за магістерськими програмами. Сьогодні завершується реєстрація на єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування для абітурієнтів, які вступають на навчання за спеціальностями, які передбачають саме цей іспит. В нашому університеті це 15 спеціальностей. Тому всі, хто зареєструвався на єдиний вступний іспит, мають право його складати і, відповідно, вступати на навчання. Хочу також зазначити, що в нашому університеті є спеціальності галузі знань освіта та спеціальність 025 музичне мистецтво, які передбачають складання вступних іспитів та фахового вступного випробування. Шановні батьки та абітурієнти, хочу звернути вашу увагу на важливому аспекті проведення вступної кампанії 2020 року.
Наш університет дбає про життя і здоров'я своїх працівників, своїх студентів. І під час вступної кампанії ми будемо вживати всіх заходів для недопущення коронавірусної хвороби та для збереження вашого життя та життя здоров'я також співробітників приймальної комісії. Запрошуємо вас на навчання до нашого університету. Чимало подій у спортивному світі Сумщини й України останнім часом пов'язані зі студентами і випускниками педагогічного університету. Новоспеченому заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України, випускнику Інституту фізкультури 1988 року Сергію Харченку за підготовку триразового чемпіона 19-х дефлімпійських ігор лижника Дмитра Мажаєва і бронзового призера Руслана Денисенка присвоєна стипендія президента України 10 тисяч гривень. Обласне відділення Національного олімпійського комітету України визначило кращого спортсмена Сумщини першого весняного місяця. Хоч він і став неповним через запроваджений карантин, однак підсумки тих міжнародних змагань, що завершилися, не дають приводу сумніватися у тому, що найвищим досягненням атлетів нашої області стало четверте місце випускниці педуніверситету Валентини Симиренко у змішаній естафеті на сьомому етапі розіграшу Кубка світу з біатлону у чеському Нове місто, у якій, крім сумчанки, бігли уродженка обласного центру Анастасія Міркушина, Юлія Джима і Олена Підгрушна. Українки, нагадаю, посіли четверте місце, пропустивши на п'єдестал пошани Норвегію, Францію і Німеччину, і зупинившись за півтори секунди до бронзи. Новопризначений головний тренер національної збірної України з біатлону словак Юрай Санітра назвав склад основної команди, яка у Сянках на Львівщині вже розпочала підготовку до сезону 2020-2021. У жіночій команді – випускниці Інституту фізкультури, олімпійські чемпіонки у естафеті, сумчанки сестри Семеренко і студентка інфізкульту Юлія Журавок. До чоловічої збірної Юрай Санітра включив сімох біатлоністів, серед яких випускники Інституту фізкультури Антон Дудченко з Верів і уродженець Миколаївки на Білопільщині Руслан Ткаленко. 27 травня відбулася зміна головного тренера у футбольному клубі «Суми», створеного на базі футбольного клубу «ЛС Груп», випускника Інституту фізкультури Ярослава Писоцького, який вирішив сконцентруватися на методичній роботі у футбольному центрі «Барса» і суддівських справах у ПФЛ України, на головному тренерському містку «Городян» змінив ще один випускник інфізкульту Сергій Страшненко-молодший, який до цього обіймав посаду тренера команди. Двома днями пізніше асистентом Страшненка призначений ще один випускник Інституту фізкультури Віталій Бугайов. 29 травня на YouTube-каналі Української асоціації футболу відбулося кіберфутбольне протистояння між магістрантом Інституту фізкультури педуніверситету, гравцем національної збірної України і Манчестер-Сіті Олександром Зінченком, клуб якого відновив тренування після карантину, і гравцем з топ-10 світового рейтингу Алексом Мерсером, більш відомим як Форлан ФС. У двох матчах у онлайн-форматі Зінченко за домовленістю сторін грав складом Ultimate Team за участю легенд світового футболу, а Форлан ФС свою команду формував лише з українців. Перший матч виграв Зінченко 3-1, у другому Мерсер реваншувався 2-1, тож підсумкову перемогу з рахунком 4-3 святкував Зінченко. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!